10 основних номінацій та 3 спеціальні відзнаки отримали цьогорічні лідери області. Протягом минулого року експертна рада у складі провідних журналістів Закарпаття побувала у багатьох освітніх, медичних, культурних закладах, а також нових сучасних підприємствах для того, аби визначити лідера у кожній сфері. А ще обрали політика року, громадського діяча та журналіста. Ми ж журналісти, ми багато їздимо, ми, хто як не ми, може дивитися, відслідковувати, хто є кращим. Ну, принаймні, ми пробуємо це вже багато років поспіль. Думаю, колись ми дійдемо до тої точки, що всі скажуть, що дуже маленький відсоток є суб'єктивності, а більше все-таки журналісти обирають дійсно достойних людей. Тож, політиком року став голова облдержадміністрації Олександр Ледида. Людина, яка багато в чому створює імідж області, переконує – це заслуга його команди. Відповідальність досить серйозна, тому що, ну, представте собі, як керівник краю, в той же час керівник політичної сили не попадає в номінацію трьох, які претендують на звання політика року. Хоча тут багато суб'єктивного, зрозуміло. Це думки журналістів, це соціологи, політологи, але до цього всі прислухаються і десь дають самокритичну оцінку самому собі, кожен сам собі. У номінації «Громадський діяч року» експертна рада одноголосно визначила переможця. За вагомий внесок у відродження православних святинь та роботу на благо духовного просвітництва нагородили високопреосвященого владику Феодора. Хоча це, як сказати, світський термін «громадський діяч», але це є саме тим закликом Господа, який написано в Івані, проповідувати людям божественну істину, яку приніс на землю Христос Спаситель. Серед нагороджених і молоді підприємці, які піднімають туристичний бізнес Закарпаття. Гірськолижний курорт «Красія» та комплекс відпочинку «Вольногора». До нас прийшли інвестори досить серйозні, і це дало нам можливість провести технічне переоснащення, модернізацію обладнання, в тому числі встановити системи засніження, що дозволяють нам подовжувати сезон, покращувати стан і якість трас. Серед освітніх закладів кращими визнали школу фехтування на базі НВК «Гармонія», а кращим оздоровчим закладом – медико-реабілітаційний центр «Дорога життя». Переможцем у номінації «Культурно-просвітницька діяльність» став закарпатський гурт «Рокаш». Рок з елементами академічної музики та закарпатського фольклору прийшовся до душі не лише численним прихильникам музикантів, а й членам експертної ради. Завдяки наполегливій праці, завдяки тому, що ми кожен рік випускали по новому альбому, і зараз ми третій рік, ми будемо випускати третій альбом, і це і дало можливість, щоб нас визнали тут. Тому що головне – праця, головне – працювати. Працювати треба кожен день. Журналістом року стала Лариса Липкань із авторською програмою «Клатч». Мені самі хотілося відпочити і зробити якусь таку програму, за допомогою якої і глядачі могли би теж відпочити. А коли людина відпочиває? Коли приходить з роботи, сідає в крісло, п'є гарячий чай і гортає журнал. Власне, ідею жіночого телевізійного журналу мені вдалося реалізувати. Спеціальні відзнаки отримав проект бібліотечка газети «Старий замок», Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді та начальник управління охорони здоров'я Роман Шніцер.